Без офіціозу та патетики, із сучасними піснями й танцями, з участю першокласників та випускників, із єдиною для всього свята ідеєю – вчителі-герої. Такий формат обрали учні Хмельницької гімназії номер 1, щоб привітати педагогів з їхнім святом. Ми вже вчимося тут 7 років, ми добре знаємо наших педагогів, і чесно, кожного з них можна назвати героєм. В принципі, вони вже запроваджують і запроваджували вже з першого самого нашого класу, тут різні новітні методи навчання і створили для кожного з нас особисто щось героїчне. Самі вчителі запевняють, сценарію заздалегідь не знали, бо у цьому Хмельницькому навчальному закладі прийнято робити ставку на свободу. Ми, педагоги, до цієї концепції не причетні. Це абсолютно самостійність, творчість наших дітей, 11-класників, які попросили, можна ми проведемо це свято. Тільки сказали, можна ми самі все організуємо, зробимо, а ви прийдіть і прийміть участь у нашому святі. На свято запросили батьків, випускників 97-го року та колишнього директора. Хмельницька гімназія номер 1 існує вже майже 30 років. Заклад завжди вважався інноваційним і зараз тут готові впроваджувати нову освітню концепцію. В кожній школі потрібні герої, як наші вчителі, які ростять майбутнє покоління, яке буде керувати цією країною в майбутньому. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.